На нашій планеті, більшу частину якої займають океани, островів дуже багато. З нанесених на карту 25 тисяч архіпелагів, не заселена майже половина. На них живуть хіба що папуги. Та в Атлантичному океані є острів, який належить виключно поросятам. Вони мешкають тут вже понад 10 років. І туристи з усього світу приїздять сюди, щоб поплавати разом з хрюнями. Тварини дуже дружні, та інколи у них теж буває поганий настрій. За ними доглядають волонтери, які годують їх, показують ветеринару та слідкують, щоб туристи не годували їх шкідливою їжею. Це справжній поросячий рай, бо ці тварини ніколи не стануть чиїмось обідом, а помруть від старості. Про щастя не говорять, їм насолоджуються.